листопаді цього року найкращою спортсменкою стала Вероніка, яка вже втретє стала найкращою спортсменкою Львівщини. Прошу, Вероніка Марченко, ми вас вітаємо. А минулого місяця у Тегерані, це ісламська держава Іран, серед представників збройних сил усього світу, які змагалися у стрільбі з класичного лука, Вероніка отримала бронзу. Мене надихає працювати на все більше і більше, але насправді це нагороди, вона я доклала велику працю. Це дякувати своєму тренеру Павелу Марії Петрівні. За досягнення високих спортивних результатів, виявлення мужності, самовідданості та волі до перемоги, утвердження міжнародного авторитету України. Хочу побажати майбутніх успіхів всім нам, Вероніці, адже нас у 2019 році чекають в Китаї всесвітні ігри серед військовослужбовців, де буде ще більше учасників, де буде ще більше видів. Президент корпорації «Хлібпром» Владислава Верченко вручує грошовий сертифікат «Хлібпром», а також смачний подарунок. Я вас вітаю з вашою перемогою. І сили вам на снаги. Пані Галел. Początek współpracy, która zaowocuje dobrymi spotkaniami, wspólnymi wyjazdami i dobrym treningiem dla młodych, perspektywicznych sportowców. Także dziękuję uprzejmie. Nam gardzi igraszki z logotypem Wydzielenia Nacjonalno-Olimpijskiego Komitetu, to żeby my na Різдвяні, Новорічні свята згадували про те, що ми всі походимо з нашою великою.